На роботу у новій уніформі. У Дніпрі соціальні працівники тестують єдиний корпоративний одяг. Серед них і пані Ольга. Сьогодні вона прямує до своєї підопічної у новій футболці та з новим рюкзаком. Каже, вбрання практичне і комфортне. Мені дуже вона удобна, подобається, тому що вона не марка, практична. На зиму готують, ще у нас є курточки, я вже теж її бачила, приміряла. Вона трансформер, відстегуються рукава, і якщо прохладна погода, то це виходить, що це жилетка, дуже удобно. І теж не маркового цвіту, вона сіра. Это очень удобно. Рюкзак мне тоже очень нравится. Там есть отделение для документов, значит, кармашек для своих личных вещей и очень вместительный. У пані Ольги 12 підопічних. Щодня вона навідує 5 або 6 людей. Бере та прасує речі, допомагає по господарству, купляє продукти. Радіє, з таким зручним рюкзаком тепер не обтяжує себе зайвими пакетами. Попросили, я вам купила масло. Тут маленькі дітки. Корпоративний одяг вже встигли оцінити як самі соцпрацівники, так і їхні підопічні. Пенсіонерка Лілія Олександрівна розповідає, зір вже не такий, як у молодості. І раніше сиділа біля вікна і вдивлялася в кожне обличчя. Тому дуже зраділа, коли дізналася, що її помічниця тепер приходитиме у спеціальному одязі. Мені дуже подобається. Я сисуська кошку. Я віжу її в такому костюмі, голубі брючки, бордова кофточка. І я вже віжу, що це вона йде. Ну, і все в порядку. Дизайн нової уніформи спільно розробили Департамент соціальної політики міськради та соцпрацівники територіальних центрів. Форму створили як зимову, так і літню. Акцент робили на зручності та практичності. А основними кольорами обрали темно-червоний та сірий. На футболках, рюкзаках та куртках також розміщений логотип міста. Соціальні працівники приймали участь в розробці, вносили свої пропозиції, вибирали, дуже багато ми вибирали із варіантів, там і розовий, і красний цвіта, і сині, але ми остановились на такому, тому що це менее марки цвет, в любую погоду можно носить его, не так выпачкивается, быстро сушится футболочка, даже и при стирке быстро сушится футболочка, то есть с вечера постирали, утречком уже она сухая. Загалом для соцпрацівників Дніпра замовили понад 500 комплектів корпоративного одягу, половина вже отримала нове вбрання, решті видадуть його у вересні. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».